Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Попередньої доби на сході четверо поранених українських військових. Російські окупанти відкривали вогонь 18 разів. Гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Обстріли фіксували поблизу Павлополя, Мар'їнки, Луганського, Майорська та Новозванівки. Наші захисники відповідали вогнем. За даними розвідки, двох бойовиків знищено. Євросоюз ще на півроку продовжив секторальні санкції проти Росії. Обмеження на доступ до іноземного капіталу для банків, торгівлю озброєнням та товарами подвійного призначення, а також доступ до технологій нафтовидобування діятимуть до 31 січня 2020 року. У ЄС підкреслили, що зняття цих санкцій можливо лише у випадку повного виконання мінських домовленостей з боку Москви. Напередодні ж, нагадаю, Рада ЄС ще на рік продовжила антиросійські санкції за анексію Криму. В ОБСЄ приголомшені смертю черкаського журналіста Вадима Комарова. Про це йдеться в заяві представника організації з питань свободи слова Арлама Дезіра. Він наголосив, що прогресу в розслідуванні немає вже півтора місяця, а тому закликав силовиків зробити усе можливе, аби винні постали перед судом. Якнайшвидше розслідувати вбивство закликали і у посольстві США в Україні. Нагадаю, журналіст-розслідувач Вадим Комаров помер вчора у лікарні після 46 днів перебування у комі. Його побив невідомий 4 травня. Українські жінки-військові воюють на фронті пліч-опліч із чоловіками і за законом мають рівні права в армії. Проте психологічну реабілітацію повинні проходити окремо від чоловіків. Наразі ж для ветеранів існують лише змішані групи. Чому це потрібно змінити, знає Магда Кривов'яз. Близько 10 тисяч жінок мають статус учасників бойових дій. Юлія – одна з них. Для неї все почалося у 2014-му. Тоді, під час анексії Криму та початку російської агресії на Сході, її чоловік пішов на фронт добровольцем. 11 серпня в селі Степанівка під час обстрілу російських градів з території Росії він загинув. Я не розуміла, як жити далі, що мені робити далі. Але я зрозуміла, що якщо я не буду працювати і продовжувати боротися, то це не закінчиться ніколи і загине не лише мій чоловік, а дуже багато дітей України втратять своїх батьків. Тож 2015-го Юлія теж пішла добровольцем на фронт. Була на найгарячіших ділянках – Світлодарська дуга, Попасна, Троїцьке. Пам'ятає майже кожен бій і кожного загиблого. Після такого повертатися додому було важко. Це наслідки того, що ти пережив, побачив тих стресів, того страху, того, що в тебе на руках помирали люди, це залишає свій відбиток, так? І починаються головні болі, починаються розлади сну, депресія розвивається. Я зрозуміла, що або я звертаюся за допомогою, або вже просто все. Впоратися із цим Юлії допомогли психологи та психотерапевти. Тепер вже вона разом з однодумцями допомагає іншим. Вони намагаються запровадити в Україні окремі групи для реабілітації жінок-ветеранів. Наразі існують лише змішані. Група це завжди вона працює по правилам. І для того, щоб ці правила спрацювали, має бути довіра. Довіра до кожного члена групи. І якщо жінка чи мала якийсь, можливо, дотик до насильства, тобто це, можливо, було не акт насильства проти неї, але якісь наміри, все одно вона навряд чи розповість про такий момент. Наразі спеціальні групи реабілітації на стадії розробки. На зустрічі з міністром у справах ветеранів були зроблені перші кроки у цьому напрямку. Головне на сьогодні – дослідити світовий досвід та впровадити його в Україні, щоб жінки-ветерани могли отримати справді дієву допомогу. Магда Кривяз, Євгеній Камінський, новини телеканал «Інтер». На Львівщину повернулися українські миротворці із Косова. 50 військових у гарячій точці прослужили півроку. Не лише розміновували територію, але й забезпечували порядок під час місцевих сутичок. За період миротворчої місії в Косові загинуло 5 українських військових, 26 поранено. Чи було безпечно цього разу, з'ясовувала Христина Гашенко. Із квітами та українськими стягами у центрі Самбора десятки людей зустрічають військовослужбовців. Із нетерпінням чекають на повернення сина, брата чи чоловіка. У Христини на руках 4-місячна Мілана. Тато бачив її лише на фото, бо служити поїхав, коли дружина була ще вагітною. Військовий обов'язок, що зробиш? Нічого, познайомимося, все буде добре, правда? Ні, вже зараз татко буде.
Дана та Володимир не приховують сліз, зустрічають зятя. Кажуть, хвилюються за нього, бо ж знають, як це бути військовим. Людина, яка прийшла в Афганістан, вона знає, що таке війна і що таке відрядження, виконувати бойове завдання. Хвилювання, що одно може бути? Радість, що вже приїде. Зять прийшов на ЗАТО кілька разів, Марія Чертошка, в Луганську. Важко було зустрічати його з Луганська, тут трошки спокійніше, але чекаємо. Півроку його не було, чекаємо. Година очікувань, і на головній площі міста з'являється підрозділ миротворців. Військових вітають, вручають грамоти та нагороди. Відзнаку отримав навіть лабрадор Амур. У Косові пес допомагав розміновувати гірські населені пункти. Після офіційних привітань нарешті найцінніше – обійми рідних. Уперше на руки свою доньку бере Сергій Дороговцев. Діди мене, діди татки. Мене діди татка. У Косові наші миротворці налагоджували інфраструктуру та разом з місцевою поліцією наводили лад. Ворогуючі сторони, знову між ними стався конфлікт і була спецоперація поліції, нас так само залучали. Розблокування доріг місцевого населення. Була небезпека, тому що дуже багато зброї на території Косово, так як країна після війни. Ми робили все для того, щоб всі повернулися живими та здоровими. Тепер у миротворців заслужений відпочинок. Місяць відпустки. До своєї військової частини повернуться наприкінці липня. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. В Індії автобус упав у щелину. 43 людини загинули, ще 35 травмувалися. Аварія сталася в гімалайському штаті Хімачал-Прадеш. Точні причини трагедії з'ясовують, але вже відомо, що транспортний засіб був сильно перевантажений. Індійські дороги – одні з найнебезпечніших у світі. Щороку там гинуть близько 150 тисяч жителів. Імітувати людську мову і наспівувати мелодії навчили тюленів шотландські вчені. Кажуть, голосовий апарат цих тварин схожий на людський, тому результати досліджень можна буде використати у вивченні мовленнєвих розладів у людей. Науковці з університету Сент-Ендрюса працювали з трьома піддослідними. Спершу навчили їх повторювати типові тюленячі звуки, потім голосні з людської мови. Одна із учасниць експерименту навіть завчила мелодію дитячої пісні. У Польщі з'явилася перша жінка-пастушка з відповідним сертифікатом. Має власну отару овець і сироварню. Традиційно такою справою займаються чоловіки. Чи вдається долати гендерні стереотипи? Дивімося далі. Тут, у високогір'ї польських Татар, ферма Яніни Джепки. Сусіди нарекли жінку пастухом у спідниці, а сама вона запевняє, худобу зазвичай порає в штанях. Визнає, працювати на такій чоловічій роботі непросто. Прокидатися треба о 4-й ранку. А таке трапляється навіть у травні, то буває руки опускаються. Але потім визирає сонце і все вже не так погано. На фермі є ще коні та корови. За ними доглядає чоловік Яніни. Вівці – особисто її сфера відповідальності. Допомагають донька та два сини. Навіть уночі немає спочинку. Щойно починають гавкати собаки, треба вставати, вмикати світло і йти перевіряти, чи все гаразд. Чи не прийшли раптом вовки? У нас тут водиться чимало вовків і ведмедів. Яніна – перша і поки що єдина у Польщі жінка-пастушка, яка отримала офіційний сертифікат. Для цього пройшла курси і склала фахові іспити. На випробуванні перевіряли вміння стригти тварин, випасати отару і, головне, готувати копчений овечий сир. Польською – оштєпок. Його виробляють за єдиними в усьому Євросоюзі правилами. Лише вручну і тільки з квітня до березня, коли худоба харчується свіжою травою. Коптять на соснових чи ялинових дровах. За повір'ям, робити усе це мають чоловіки. Інакше сир може вийти несмачним. Яніна ж руйнує стереотипи. Якщо тобі подобається твоя робота, вона не здаватиметься складною. Коли живеш заради улюбленої справи та ще й отримуєш за це гроші, то просто йдеш і працюєш. Про пастушку знають не лише сусіди. Завдяки польським ЗМІ Яніна вже відома на всю країну, тож до неї часто заїздять туристи. Гостей господиня завжди частує фірмовим сиром. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.